Кожної осені Людмила йде на базар по хурму. Полезно і вкусно. Там дуже багато вітамінів. Це просто як лікарство іноді потрібно покупати, хоча б раз в тиждень. На базарах її вже вдосталь – від 50 до 150 гривень за кіло. Все залежить від сорту. Ну, подивіться, от хороша, м'яка, ну, не підпрівши. М'якість – ознака стиглої хурми. Хоча все, що стосується цієї ягоди – справа смаку, каже продавчиня Катя. 38 гривень, 636 грам. Хтось любить, щоб було як в кашу, а хтось любить, щоб взагалі таку, знаєте, погризти і послухати, як воно хрустить. Головне, щоб хурма була яскраво-помаранчевого кольору та без подряпин. А от на листочок не звертайте. Одні кажуть, ага, якщо він сухенький, значить він уже достиг вже. Є такі ж саме сухенькі, що він довго лежить. Хурма дуже корисна. Містить багато йоду та заліза для щитовидної залози і магній для серця. Окрім того, багата на клітковину, необхідну для ЖКТ. Але водночас містить багато цукру, тому лікарі радять з'їдати не більше 2 штук на день. Якщо в людини є синдром підвищеного бактеріального росту, можуть виникати здуття, тобто метеоризми, важкості в шлунку. Для кращого засвоєння дієтологи рекомендують споживати хурму з зеленню. Наш шеф-кухар радить додати ще також сиру та м'яса. Наріжемо хурму. Серединка у хурмы твердая, я ее убираю. Кожу я снимаю, потому что кожа у хурмы очень грубая и она не имеет какого-то вкуса. Додаем соус. Мы возьмем красную смородину, кисленькую, в нее добавим немного сахара. Добавляю варенье из шишек еловых и ягоды можжевельника. Заливаем сухим червоним вином. И отправляем это все на полчасика провариться. И беремо м'ясо. Можно использовать любое сыровяленое мясо. Главное, чтобы оно было соленое. Режемо тоненькими слайсами и выкладаемо на тарелку. Основа нашего салата. Вкусненькие листики. Дальше мы добавляем нашу хурму. Я думаю, хурмы много не бывает. Наша вяленая уточка. Сыр козий. Просто вот так его поломаю. Дальше поливаем нашим соусом смородиновым. Собівартість такого салату всього 120 гривень.